Олег Вінник. Тож я, користуючись нагодою, бажаю, щоб поряд із вами у потрібну мить завжди були потрібні вам люди. Ну, а просто зараз до вашої уваги найспочніший спосіб змінити риси характеру – це використання спецій. Неймовірно, але спецій дійсно здатні змінити настрій, працездатність та характер людини. Це інтригуюче відкриття вже кілька десятиліть тому зробили вчені, а постійне спостереження за любителями спецій тільки підтвердило це припущення. Отож, якщо ви обираєте аніс, то ця спеція допомагає заспокоїтися, зібратися з думками, налаштуватися на прийняття правильного рішення. Якщо ж ви полюбляєте базилік, то він позитивно впливає на тих, у кого занижена самооцінка. Він допомагає впоратися з комплексами і підвищує самооцінку людини. Той, хто регулярно вживає базилік, не відчуває тривожності з приводу власної зовнішності. Гвоздика – відмінний засіб для тих, хто часто перебуває в стані істерики. Ця спеція допомагає правильно розставити життєві пріоритети. Ті, хто вживає в їжу гвоздику, більш захищені від зла і заздрощів з боку оточуючих. Кардамон розвиває в характері людини таку якість, як всепрощення, звільняє людину від неприємних відчуттів під час спілкування з різними людьми. Це відмінна спеція для всієї родини, оскільки вона сприяє миру і благополуччю, допомагає уникнути сварок. Коріандр робить характер людини більш стійким до зовнішніх подразників, допомагає зберігати спокій під час спілкування з нахабними, грубими, невихованими людьми. Цю спецію слід вживати в їжу тим, чия робота безпосередньо пов'язана з постійним спілкуванням з людьми. Тож, смачного! Бажаємо всім, хто зараз снідає, обирайте правильні спеції і робіть себе ще кращими. Ну, а ми вже готові зустрічати наших перших ранкових гостей. Вітайте наших перших ранкових гостей. Доброго вам ранку. Доброго. І давайте знайомитися. До нас завітала Катерина Альохіна, член громадської організації «Антонівська хвиля», Григорій Миколайович Теременко, член громадської організації «Антонівська хвиля», і Ганна Михайлівна Заруднія, голова цієї громадської організації. Доброго вам ранку ще раз. І, в принципі, сьогодні будемо говорити на надзвичайно актуальні питання про екологію, про чистоту, чистоту довкілля, чистоту, відповідно, всієї країни в цілому. І зараз вчені, екологи буквально б'ють на сполох, що якщо у найближчий час ми не станемо на боротьбу зі сміттям, то може статися буквально екологічний вибух у нас на Херсонщині. Тому традицію проводити чисті четверги, суботники ніхто не відміняв, зелений рух на Херсонщині триває, і триває він і завдяки вашій громадській організації, об'єднанню «Антонівська хвиля». Давайте, можливо, спочатку розкажемо про цей напрямок роботи і взагалі про те, чим займається організація. Прошу. Мабуть, що до вас запитання, так, Ганна Михайлівна? Як до голови. Так, дійсно, ми проводимо багато заходів, пов'язаних з екологічними проблемами нашого селища. Суботники проводили багатчисельні, долучалися ось до такої акції «Дерева миру», всесвітня акція. Ми в цей день посадили понад 500 дерев. До речі, дерева нам надали лісне господарство, розташоване на території нашого селища. Долучилися також до акції «Зробимо Україну чистою разом». Значить, тут ми провели суботник. Ну, зараз телеглядачі можуть бачити ці фотографії, як це відбувалося. Так? Да. Крім того, ми зараз таку перед собою задачу поставили – це звільнити доступ до прибережної зони Дніпра. Ось ви бачите на фото, де ми звільнили від чагарників от таку прибережну зону. І утворилося чудове мальовниче місце відпочинку для мешканців нашого селища. Це ми разом таку зробили, виконали роботу. Раніше ви навіть уявити не можете, які тут були чагарники, сміття, ну, взагалі, да. Чи лише антонівці можуть приєднуватися до таких ініціатив, чи взагалі мешканці області найбайдужі теж можуть брати участь у подібних акціях? Ну, звичайно, до нас долучаються громадські організації в межах міста,
і області. Ось ми товаришуємо з Козацькою Вартою, до нас приїжджали на суботник, так? Григорій Миколаївич, можливо, свої враження від проведення цих суботників, чи були самі, чи з юними козачатами? Ну, в принципі, було багато і дітей. Нам допомагала школа 21-ша за участю директора Гани Юхимовни. Леонідовни Лугової, да. От. І дітям сподобалося, тим паче, що коли вже результат уже нашої співпраці такої, коли вже ми встановили дитячий майданчик, волейбольну площадку там зробили, місточок для того, щоб перебалити. Діти були в захваті. Ще пак. Я взагалі хотіла б додати, розумієте, якщо дітей залучати от з маличку, вони ж потім і бережуть нашу природу, вони до неї вже і ставляться по-іншому. Якщо ти сам посадив оце дерево, то ти ж потім і доглядаєш за ним, і тобі хочеться, щоб воно було гарне і біля твого будинку, і взагалі у селищі. І взагалі діти дуже активно відгукуються, тобто вони з радістю приймають участь у таких акціях. Хто був серед дорослих? Це, я так розумію, ні в якому разі не партійна акція. Ніхто не хотів показати себе перед камерами об'єктивів. Просто це люди, які люблять свою рідну землю і дбають про її красу. Всі охочі доєдналися до вас. В принципі, так. Да. Ми залучаємо усіх, і ми в інтернеті, в Фейсбуці об'яви свої друкуємо. І просто залучаємо усіх небайдужих. Але серед них є і члени партії різних. І ви знаєте, це та територія, де немає якихось політичних дебатів, а дійсно всі приходять і допомагають нам, і ми раді цій підтримці, і там вже не дивляться, до якої ти партії відносишся. Тобто там вже так дружно і весело, і ну, є результат. Чи багато ще територій сьогодні, які захаращені і яких би хотілося привести до ладу? Що далі? Є певний план суботників? Є. Це завтра, на 10-ту годину, ми знову проводимо суботник. Це в зоні відпочинку, район Дубки в нас називається в Антонівці. Ми будемо встановлювати черговий дитячий майданчик. Значить, нам селищна рада надала раніше демонтовані оці споруди з дитячого майданчика. Ми їх частково встановили вже в прибережній зоні, але на завтра, от на 10-ту годину, ми знову зробили повідомлення, оголошення і закликаємо громаду долучитися і встановимо дитячий майданчик там. До цього там посадили дерева. До речі, ця територія, ось місце відпочинку Дубки я назвала, була роздана під забудову. 7 ділянок, понад гектар землі було роздано під забудову. І наша, ну тоді ще ми була ініціативна група, ми відстояли цю діляночку в судах, в судових справах. І тепер ми, я думаю, маємо повне право зробити там місце відпочинку для мешканців нашого селища. Я думаю, що мешканці не образяться, а навпаки, дуже зрадіють з цього приводу. Ні, ну вони зраділи, вони знають, що ми не дали забудувати це чудове місце. Прибережна смуга і до того ж ця така чудове місце відпочинку. Ми парком називаємо Дубки. Є що додати, так? Бачу. Ну що, ми у цій ж самій зоні відпочинку теж насаджували деревця, садили дуби, садили березки, садили липи. Так що, ну, я думаю, таке там... запитання. На посадковий матеріал все одно необхідні певні кошти, аби придбати ті самі дерева для посадки. Збираєте громадою їх? Ні. Ми звернулися з листом до управління лісного господарства, обласного управління, потім до нашого Антонівського лісгоспу. І нам надали, але проплатили все ж таки ці 500 дерев, це наша селищна рада. Ну, така була можливість. Ну, ми надали допомогу. Приклад співпраці. Ми дуже задоволені, коли влада йде нам на зустріч і підтримує наші ініціативи, тому що дійсно ми є громада, тобто влада, вона повинна з нами співпрацювати і прислухатися до нас.
І ну, не завжди у нас це можливо виходить, але все ж таки ми намагаємося і робимо кроки один назустріч одному. Тому, да, я думаю, буде якийсь результат. І майданчик нам надали, пісок нам надали, допомогу матеріальну на звезення піску. Це теж наша селищна рада. Тут ми про це прямо заявляємо. Ми за конструктивну співпрацю із владою, якщо це йде на користь громаді. Так. В іншому разі ми відстоюємо права громади і будемо боротися за свої права, за права наших мешканців. Ну, і от один із прикладів, як вдалося вибороти територію все-таки для дітей, для відпочинку, так, а не під забудову різних приватних фірм або бізнесменів. Посадили зелені насадження, висаджені були дерева, мабуть, що чагарники, квіти. Як далі за ними доглядаєте? Чи повторні ці акції, полив, можливо, це все ж необхідно враховувати, так? Ну, нам ще природа пішла на зустріч. Цього року висадили, так. Да. І тут задощило так, що зараз ці поливи, ну, не такі потрібні, але в майбутньому зрозуміло, ну, що потрібно так буде. Мешканці, не тільки члени займатися громадської організації, взагалі мешканці Антонівки, вони долучаються до цього, і потім хто ближче живе і поливають, і так само от у нас і шланги протягуємо, і поливаємо, доглядаємо, хочемо зберегти. Щодо екологічних питань, я хочу наголосити про те, що наша громадська організація є ініціатором боротьби проти забудови прибережної частини. У нас в Антонівці, значить, прибережна частина захоплена і забудована. Це теж є місце таке було відпочинку, чудове місце, знищене там зелені насадження, прибережний схил. Ну, захоплена значна територія, зруйновані скелі. Ну, ось ми зараз в судових справах вирішуємо ці питання. Наша громадська організація долучена до суду в якості третьої особи. Ну, ми маємо надію, що ми виборемо своє право. Сподіватимося, да, тому що це позитивна така ініціатива. Бачите, закон України, який, да, порушено. Ми розумієте? Закликаємо, да. Там порушено повністю закон України. Що то протизаконне забудови, 100-метрова зона є для всіх, розумієте? 100 метрів для великих річок забороняється забудовувати. Ну, ось ми відстоюємо цей закон. Ну, лише удачі, справедливості вважаємо у вирішенні цього питання. Не лише екологічним напрямком опікується об'єднання, все-таки ви громадське об'єднання. Я думаю, що відгукуєтеся на будь-які проблеми, які виникають в суспільстві. Чим ще займається організація? Які ще напрямки пріоритетні? Ми відвідуємо всі засідання селищної сесії, да, на всі сесії ми приходимо, хоч не дуже нас там і чекають, можна так сказати, але навпаки, да, навпаки навіть. Ми просили, щоб нас про це повідомляли, повідомлення нам не надають процесії, ніяких процесів, ми так випадково знаємо і все ж таки ми приходимо як слухачі. Контролюємо витрати, бюджетні витрати селищної ради. Наприклад, за минулий рік ми так і не почули звіт про витрати бюджетних коштів. Далі, що нас буде? Земельні питання дуже цікавлять. Ще культурні питання. Ми проводили свята, тобто ми хочемо згуртувати мешканців нашого селища. Ми проводили таке свято на вулиці, на майданчику, проводили Новий рік. На 12-ту годину зустрічали прямо на вулиці, запрошували мешканців. Свято Хрещення ми вже на цій території, яку ви показували, да, ми проводили вже Свято Хрещення. От відкриття цього майданчика стало просто таким сімейним святом. До речі, ми плануємо проводити сімейні свята для мешканців нашої Антонівки. Тобто ще культурні такі справи теж входять до наших планів. Тим паче, це приємно робити на чистій, доглянутій території, яка прикрашена зеленими рослинами, чагарниками та квітами. Давайте ще раз нагадаємо, де відбудеться суботник, де зустрічатися, о котрі і що собою мати, можливо, якийсь певний інвентар. Ну, це завтра. Завтра, це субота, о 10-й годині, Дубки. Це біля кінцева зупинка біля християнського інституту. Так. Інститут. Паркан християнського інституту, можу так сказати, Некрасова, вулиця 7.
Ось така адреса. Що з собою мати? Орудія праці, як ми знаряддя, кажемо. Так, чи гарний рукавички, настрій. Да, лопати, будь ласка, вітра. Да. Значить, ми будемо закладати цей майданчик всі разом. Плануємо діток пригощати морозивом. Таке солодка вода, морозиво, це ну, як сказали, ще одне сімейне свято завтра відбудеться, тим паче, що на цих вихідних святкуємо і Міжнародний день сім'ї, і Дні Європи, тому об'єднуємося і будемо щасливі, бо отак разом, однією родиною будемо святкувати. Спасибі вам величезне за те, що знайшли час, завітали до нас сьогодні зранку і сподіваємося, що от такі акції стануть святом доброї волі. Так, і є ще що сказати. Наостанок я хочу зачитати вірш, який вже, на який покладена музика. Це про Антонівку. Пісня. Натхнення джерело. Хтось полюбляє мандри кругосвітні, в чужих краях відшукує екзотику. Мені ж і мандрувати не потрібно, бо понад це люблю свою Антонівку. Антонівка, Антонівка, злилія над Дніпром. Для мене ти, Антонівка, натхнення джерело. Дніпро, як батько, обіймає, і прохолодою приваблюють плавні. Найкращий соловейко тут співає, і гарно жити у Антонівці мені. Звичайно, є місця для когось кращі, десь біля моря, лісу чи високих гір. А я люблю степи просторі наші, і милий серцю батьківський наш двір. Живуть тут люди щирі і гостинні, і благодатна в Антонівці земля, від прадідів у ній мої коріння. Тож розквітай, Антонівка моя. Нехай так тому й буде. І сподіваємося, що вже наступної зустрічі почуємо пісню. Думаю, що так воно й буде. Головний виконавець, уже музика написана. Я думаю, виконавець знайдеться на сімейному святі. Обов'язково.